карантинні обмеження нам дозволили вийти з червоної зони Миколаєва та провести цей форум. Всі розуміють, що часу залишилось в обмаль, і фактично 24 травня наступає час Ч, коли від результатів фактичного обговорення буде залежати, зможемо ми зберегти наш Бузький гард чи ні. Для нас Бузький гард – це не просто серце гранітно-степового Бузька. Це унікальна природна та історична місцевість, яку ми не можемо втратити, яку ми отримали крізь століття і яку ми повинні передати нашим дітям. Нам дуже часто закидають зайву емоційність, що ми там бігаємо, трусимо нагородами, протезами, всім іншим. І людям не вкладається в голову, що можна це робити безкоштовно, без якоїсь політичного підбурення, а виключно через серце. І сьогодні ж я дякую за цей форум, який має підкріпити не лише нашу цю емоційну, а і довести науково, що має бути альтернатива. Якщо ми дамо знищити наше коріння, зараз я впевнений, що майбутнього нашої держави не буде. І кожен з нас, кожен на своєму місці має собі віддавати звіт в цьому, що просто бути німими свідками не вийде, що рано чи пізно совість кожного буде задавати питання. Ми максимально, як і сказав Ілля, будемо працювати зараз над тим, щоб надіслати всі можливі резолюції, наші зауваження до Міністерства довкілля, до Офісу Президента, до Міністерства енергетики, до Міністерства культури, щоб вони все ж таки почули і відреагували, щоб вони доказали нам, що вони мають дійсно державницьку позицію, а не позицію протирання штанів у провласних кабінетах. І якщо так станеться, що буде все ж таки негативний висновок, я розумію, в плані того, що вони вирішать все ж таки намагатися затоплювати Бузький гард, то ми залишаємо за собою право протестних акцій і вже будемо виходити не під обласну адміністрацію. А в нас достатньо ресурсів, і ви знаєте, до якої я особлюю організацію, ми будемо приходити під стіни міністерства, під стіни Офісу Президента і доводити, що не можна затопити і знищити Бузький гард.